Всім привіт! Вітаю вас на каналі української блогерки, що проживає вже рік в Албанії. Час летить так швидко. В травні буде 12 місяців, як я сюди приїхала. І запрошую вас подивитися черговий мій влог, весняний влог, квітневий влог, сповнений прогулянками міста, роздумами. І знову показуватиму їжу. Це вічна та цікава тема. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі, залишайтеся на каналі. Погнали! Йду по справах і випадково натрапила на маршруті мені така вулиця, начебто з першого погляду непримітно. Думаю, піду маршрутом, яким досі не ходила. І бачу тут таку об'яву, табличку, що на цій вулиці висаджено 105 оливкових дерев. Думаю, погляну. Бачу, що вулиця називається вулиця Скандербега. Думаю, о, я тут ніколи не ходила, давайте шукати ці дерева. І справді, ось вони, оце все, оливкові дерева. І це я тільки почала тут крокувати, з іншого боку різні кав'ярні. Взагалі так гарно та затишно. Наче так вже рік живу в Албанії, відкриваю все нове і нове. Ось оливкові дерева, все це оливкові дерева. Ну, рахувати не буду, їх 105 чи не 105, повіримо табличці. А сорт оливок, вони тут полюбляють такий кислий їсти, часто трапляється в піці. О, прапор України бачу. Вже день відкриттів. Це якась установа чи що? Це ж прапор України. Так. Отож, бачите, скільки може трапитися, якщо уважніше просто дивитися зі сторони в сторону, роздивлятися, що ж навколо тебе є. Я прочитала, що ж це за будівля, на якій прапор України. Це чешське посольство тут, в Албанії. Посольство Чехії в Тірані. Дуже дякуємо за підтримку. І оливкові дерева 105. Молоденькі. Ну як молоденькі? Не дуже старенькі, скажімо так. Зрозуміло, на вулиці Скандербега в Тірані розташовані різні посольства та консульства різних країн. Тільки що пройшла установу французьку. Вийшла за межі цієї вулиці. Тобто посольство Китаю і грецьке посольство, і завершується вулиця з такою інсталяцією, фонтан і пам'ятник. Зараз обійдемо, подивимось. І гарний готель позаду. Хто це в нас? Сьогодні буду обідати в місцевій пузатій хаті. Називається вона Нонна. Я покажу вам весь асортимент, але спочатку поїм. Подивіться, що замовила. Вибір великий. І все це в мене вийшло на 1000 лек. Овочі гриль, велика порція. Напій і нагетси. Я замовляла лише нагетси, але вони подаються з френч фрайс. Так вийшло. Не планувала, лише нагетси хотіла. Це я в Тірана Рінг-центр, що знаходиться недалеко біля мого дому, але обідаю я тут вперше. Дуже приємний асортимент, здивував. Подивіться, який вид у мене тут з вікна. До речі, в Тірана Рінг-центр є каток, ковзанка, де можна покататися на ковзанах. Я не дуже по спортивних активностях, а от поїсти я люблю, тому я сюди прийшла на обід. Ну що, почнемо трапезу. Що, спробуємо. Фанта екзотик. Я її вже куштувала, смачна штука. Не вистачає мені кетчупу, там було пусто, порожньо на місці, де він мав би бути. Албанці взагалі кетчуп не полюбляють, вони всі соуси заміняють просто йогуртом, такий healthy vibe.
здорове харчування, тому що йогурт корисніший за кетчупи і так далі. Але я завжди прошу мені до картоплі фрі кетчуп, і в деяких місцях він є, в деяких не знають, що воно таке. Давайте скуштуємо нагетс. Буду виделкою, бо не впевнена в чистоті рук. Не Макдональдс, але дуже засумувала за ними. В Албанії нема Макдональдсу. Овочі гриль. Такий собі АСМР, бо я з мікрофоном, а це чавкою на камеру. Ну, вибачте. Тестую нову техніку. Холодні овочі. Ось так виглядає торговий центр в Тірані в будній день, сьогодні середа. Я ходила, до речі, спробувати поміняти мікрофон, тому що мені щось не сподобалося, що він дуже швидко розряджується, батарея. Мені його не поміняли, то прийшла щось поїсти. Взагалі історія з цим мікрофоном трохи мене справді засмутила, тому що не зовсім моя тема вміти там сваритися чи якось досить агресивно відстоювати свої права, хоча навичка непогана та потрібна. Вийшло як? Я купувала мікрофон нещодавно, тому що він мені потрібен для таких, наприклад, зйомок та для зйомок інших відео. От зараз, наприклад, тут музика досить голосно лунає. Я впевнена, що мікрофон всі ці звуки не пропускає. І що? І мені продали цей мікрофон, я запитала за гарантію, чи можна мені якось буде повернути його, якщо щось буде не так. Мені сказали, приходь через 1-2 дні, ну, типу, протягом 1-2 днів, якщо щось трапиться. Тобто вже, знаєте, закони, ну, типу, правила власні придумають. Я така думаю, ну, може все буде добре. Я прийшла додому, протестувала, мені сподобався звук. Поставила його на зарядку, щоб він повністю зарядився. Він зарядився повністю. І на наступний день я поїхала на вечерю в кафе з друзями. Це було у попередньому влозі. І я взяла з собою мікрофон, але день був такий, що я не перевірила перед виходом ці нюанси. І вже на місці, в закладі, я хотіла записувати відео з новим мікрофоном. І я бачу, що він не вмикається, тобто він розряджений. Думаю, ну як же так, якщо я його повністю зарядила і не використовувала? Він не міг сісти протягом доби. Чи міг? Запитала в Жанни, бо в неї є схожий мікрофон, і вона сказала, що взагалі то так не працює. Каже, можливо, я забула вимкнути його, тобто він шукав базу і розрядився. Ну, думаю, не знаю, перевірила ще раз, поставила на ніч зарядитися. Зранку я його вмикаю, він не працює, хоча він не працював, він був вимкнутий. Тобто він сідає, навіть коли я ним не користуюся, і це відбувається протягом 10 годин. Звісно, що я засмутилася. Я пішла назад. У мене є чек, у мене є цей мікрофон, і в мене ще не пройшли навіть ті 2 дні, про які дівчина мене просила. Я думаю, ну все буде добре, там я швидко розпізнала цю проблему, тому все буде добре. Я прийшла, і вона мене почала вмовляти, що так воно і має бути. Що в неї є такий самий мікрофон, який вона використовує для роботи в цьому магазині мобільної техніки. І там так само все стається. Я дуже довірлива людина, яка не вміє відстоювати прямо до кінця. Я йшла туди з думкою поміняти мікрофон. І що? Я побачила, що вона мені його не збирається міняти, і я пішла ні з чим. Тобто пішла на поступки. Вона мені запропонувала поміняти зарядний. Не вона поміняє мені, а вона мені, типу, як підказала поміняти вдома на якийсь інший кабель. Вона мені кабель не замінить, там є такий дротик в наборі цьому. А типу вдома спробувати просто інший кабель. Отаке. Підсумовуючи просто цю історію з мікрофоном, яка і так затягнулася, судячи з моєї такої
бесіди на цю тему доволі довгої. Іноді албанці вміють придумувати свої правила, які їм на руку грають. Іноді я не вмію відстоювати кордони, що дуже часто трапляється. І що, мені варто вчитися виправляти такі ситуації. Я знаю, я працюю над цим. Для мене вже піти туди в салон і сказати, що я діагностувала певну проблему, це вже було трошки пересилити себе. От настільки я м'яка, настільки для мене це важко. Ну що ж, давайте подивимось, що тут продається в цій ноні. Я вам скажу, що овочі-гриль мені у виставку сподобалися. Та й нагетси, все поїла, все сподобалося. Так називається заклад Нона. Давайте подивимося по порядку, які тут страви, які я вже випробувала на собі. Оце нагадує все пузату хату, нашу пузату хату. Тут так на початку ви берете прибори і рознос, і потім обираєте. Дивіться, це салат «Цезар», грецький салат, овочі гриль, це артішоки. І вибір страв досить великий. Тут дуже багато є овочів, фруктів. Цінник виглядає ось так. Тут можна ціна подивитися. Тут іде відділ гарячого. Багато м'ясних страв. Оце місцева страва така зі шпинатом. Я таке їла, до речі, непогано. Гарно виглядають курячі ноги. Далі теж відділ, бачите, скільки страв. Це дорада у нас на грилі, до речі, не знаю, скільки вона коштує. Дорада 1000 лек коштує, це за ціло, напевно. Є лосось, креветки на грилі. Дуже-дуже багато страв. Такі різні тушені страви, оце курка в соусі. Знову у нас чікен, напевно, теж курка. Це теж нагетси і котолети. Котолети – це такий шніцель курячий. Рис, картопля фрі, спагетті. Так називається заклад Нонна. І отут ви обираєте напої собі. Вперше тут бачила такий заклад, але вперше тут поїла. Нонна. Це в Тірана Рінг-центрі, на останньому поверсі. Тут відділ ігровий, багато аксесуарів, які можна використовувати в своє задоволення. Ну, тобто, пограти. І отам арена льодова. Ну, як льодова? Вона штучна, наскільки я в цьому розбираюся. Мені здається, що це якесь покриття штучне, колись в Києві на подібному каталася. Давайте поглянемо. Якщо чесно, не пам'ятаю, чи показувала вам просто раніше цю локацію. Якщо повторююсь, ну, таке бува. Але, здається, і не показувала. Розважаються албанці. Щоб трошки їх так не збивати зі спортивної програми, не буду їх дуже сильно знімати, щоб не нервувала молодь. І це оцей ігровий такий корт. Ну, зараз будній день, середа, людей нема. А так тут, звісно ж, повно народу може бути. Це таке сучасне. В моєму дитинстві трохи інші були оці автомати. Тут воно так щось тут, напевно, закидати треба в ці кульки щось. Цікаво, воно так гарно все підсвічується. Мені здається, тут класно було б зробити якусь фотосесію тематично. У мене творчий настрій. Знаєте, якісь такі в костюмі, там, типу, ця подружка Джокера, як і Харлі Квін. І от на цих автоматах класно таку фотосесію зробити. Щось таке придумала. Боже, шокується. Оце кіт сидить на кондиціонері, пташку ловить. Господи. А інший кіт. Отут я годую кота. Вже з'їв паличку.
Як він туди виліз? Птахів полює. Хоче ще. Він тепер не знає, як назад зайти чи що. Албанська молодь дуже експресивно кричить. Там кіт сидить, тут кіт сидить. Оце мої будні, бачите? От як-небудь захисницею тварин. Я тут сиджу поряд з котом цим, тому що хлопці задивлялися на нього, щось його кликали, а я знаю, що вони можуть, ну, якщо чесно, можуть ображати котів. Тому я така присіла тут на лавку, чисто думаю, подивлюсь, чи будуть вони ображати кота. Ну, отак, кажу, як є, прямим текстом. І побачила, оце он кіт сидить на кондиціонері. Ну так і сидить, що? Наче ж там може він пролізти, напевно не хоче. Оця решітка. Це ж він так вийшов, так може і зайти назад. Кіт заліз, там решітка дозволяла йому це зробити, я почекала, поки він заліз назад. Він полює так на птахів. А на цій красивій ноті я буду завершувати це відео. Побачимося у наступних відео, не тільки у влогах. Це я все так продовжую спойлерити свої нові формати, що скоро з'являться на каналі. Всім кажу, будьте здорові та щасливі. Кажу слава Україні!